Картопля – другий хліб українців. Але якщо пшеницю вирощують чи не в кожному агропідприємстві, то картоплею на високому агротехнологічному рівні займаються всього в 1% господарств. І це при тому, що напрям цей досить вигідний економічно. У фермерському господарстві «Межирічка», що на Житомирщині, вже багато років займаються овочівництвом. У цьому році картоплі виділили 370 гектарів землі, столовим бурякам і капусті – по 10, ще на декількох гектарах вирощують моркву. Проблем зі збутом не буває, каже господар. Ми в основному забезпечуємо в окрузі лікарні, садочки, школи, забезпечуємо овочами. Всі бюджетні організації приїжджають і закуповують у нас овочі. Не простіше вирощувати пшеницю, соняшник? Ну, все простіше. Кукурузу просто вирощувати і соняшники. Але ж треба структуру посівних площ тримати. А якщо є в структурі картопля, є клевера, є віковес, є горох, є люпіни, то тоді ґрунти зовсім стають інакше, вони інакше відзиваються до нас. Досвідом вирощування овочів Микола Петрович поділився з учасниками Дня поля, який на базі його господарства 7 липня провела компанія «Адама» спільно з компанією «Агріко Україна», Асоціацією виробників картоплі та за участю науковців. Темою зібрання були інновації в технологіях вирощування картоплі та овочів. На пленарній частині, що пройшла в невимушеній атмосфері, мова йшла про найсучасніші підходи у вирощуванні овочів. Препарати «Адами» м'які до культурних рослин і водночас нещадні до шкодочинних об'єктів. Є сорти, які чутливі до, наприклад, метробузину, а в «Адами» є препарати, які не мають метробузину, і ці сорти картоплі витримують хімічний захист від бур'янів. Продукти дуже легкі в користуванні. Більшість продуктів у нас в рідкому стані, що легко використовується при обробці, наприклад, тими самими фунгіцидами або гербіцидами. Коли вони в рідкому стані, набагато легше з ними працювати. А найцікавіше на учасників зібрання чекало в полі. Спочатку їм представили системи захисту столових буряків і моркви, рідкісні сорти, бездоганна дія препаратів від «Адами». Все це в комплексі забезпечує високий результат. На демонстраційному полі картоплі висіяні кращі сорти від компанії «Агріко Україна» та Інституту картоплярства Національної академії аграрних наук. Один сорт не схожий на іншого, кожен особливий. Серед відомих сортів, я скажу зразу, це «Рів'єра», надранній сорт, який є державним стандартом сьогодні по ранньостиглості. Також є сорт «Пікасо», який є державним стандартом серед середньопізніх сортів. Тут також є новинки. Це новий сорт «Аризона», засухостійкий, тому що багато фермерів сьогодні якраз шукають сорти, які стійкі до високих температур і до посухи. Це сорт «Воларе», це сорт «Констанце», сорт «Еволюшн» і «Люся». Як показує практика, насіння від «Агріко» і захист від «Адами» – досить вдале поєднання. За прогнозами фахівців, урожай на цих ділянках буде щедрий. У компанії «Адама» є непогана лінійка гербіцидів для картоплі. Є сорти картоплі, які, наприклад, нестійкі до певної групи діючих речовин. У «Адами» цю проблему вирішили з їхнім гербіцидом «Рейсер», наприклад. От, і ми також нам сьогодні спеціалісти «Адами» продемонстрували, як вони боролися з іншими хворобами на картоплі, завдяки фунгіцидній групі, яку вони сьогодні представляли, а також інсектицидам. Фахівці компаній-організаторів зібрання розповіли про особливості і нюанси захисту картоплі. Інтерес аграріїв зростав усе більше. Нового много що. Все інтересно. Щось підібрали для себе? Ну, звісно. Вопрос відложити фінанси і планувати покупку сімян. Головна мета спеціалістів компанії «Адама» – це надання простих рішень для захисту сільгоспкультур за допомогою унікальних продуктів та комбінацій діючих речовин, причому на всіх культурах. «Адама» у перекладі з івриту означає «земля», а це свідчить про практичний підхід фахівців компанії у співпраці із сільгоспвиробниками. Всі препарати, які ми маємо зараз в Україні, вони зареєстровані в Європі. Особливо це стосується овочевих культур, де набагато вищі вимоги до гігієни і токсичного впливу на людину.
Господар полів, на яких побували учасники зібрання, безмежно задоволений співпрацею з компаніями «Агріко» та «Адама». Каже, попри постійні дощі, на полях зріє багатий урожай, надійно захищений. Микола Петрович не встиг фізично, де не було можливості, тому що мокрий ґрунт, щоб внести гербіцид. І пішли бурини. Морква була дуже ніжна в такому стані, сім'ядолі і ниточки. І коли ми під'їхали, подивилися, кажу, давайте попробуємо, обробимо. Микола Петрович каже, не треба, бо спалимо. Я кажу, ні, не спалимо. Ну, каже, ну давай, дивись на твоє усмотрення. І дякуючи йому, що він прислухався, ми внесли, в нас морква бачила, яка стояла гарненька і зараз стоїть гарненька. Чистенько. Ви задоволені, так? Так, я задоволений, Олег, як по моркві, так і ось по картоплі. Ми на цьому Олег завжди підказує. І з компанією ми, ну я думаю, в дальнішому будемо і дружити, і будемо співпрацювати. І дуже опитні агрономи, ну класні агрономи для сільського господарства. Це замечательно. Так що всім советую компанія «Адама», це нормальна компанія. Нормальні продукти і треба працювати. Після огляду полів гостей запросили до участі в розважальній програмі. Спортивні розваги, розіграш лотереї, цінні подарунки – все це організатори зібрання представили наприкінці своєї програми. А оскільки День поля проходив на Івана Купала, не бракувало народних пісень. Навіть за обідом аграрії обговорювали побачене і розповідали про свій досвід співпраці з представниками «Адами». Спеціалісти в них дуже хороші. Тобто, якщо є якісь питання, тобто вони можуть без проблем під'їхати до вас на поле, розібрати будь-яку проблему, тобто дати рекомендацію, тобто абсолютно без питань. Випробували їхні препарати, тобто конкурентів препарати, досить якісні препарати на рівні з лідерами, тобто з флагманами препаратів. Зауважимо, що саме завдяки компанії «Адама» аграрії Ізраїля зробили пустелю зеленою.